Друзі, вітаю всіх на своєму сайті «Декоративний сад Півдня України». Я з Кумченко Анжела, ми з Півдня Одеської області. Починаю сьогодні з двору, якось його рідко показую, зараз починаю з городу. Тут у нас, хто пам'ятає цю ціаноту з такими рожевими квітами, ось тут він випустив ось гілочку ще одну, квітує. Потім ось всі ці молоді гілочки, які є, потім теж випускають цвіт з часом. А це вже відцвілися, ось тою пробую. Таке насіння він дав. І думаю, пробую, чи можна, можливо, зібрати насіння. Зараз наведу. Ось такі насінинки, бачите, ну, багато опадає. Лишається трошки. Побачимо, що лишиться, от обсипається, бачите, так. Якщо залишаться насінинки, спробую потім його посіяти. Цікаво буде. Рослина дуже гарно квітує дуже довго. Зараз такий в неї перерив, потім знову почне квітувати. Тут у нас така цікава рослина виросла сама. Це болотна рослина. Десь пташки, мабуть, загубили насіннячко. І вона тут зійшла, саме тут біля сітки, виросла і почала плестися. Бачите, якийсь пасльон. Квіти схожі і на помідори, і як картопля квітує теж. Такі похожі квіточки, бачите? Так лишили, гарно квітує, то хай собі росте. Ось такі сюрпризи в нас бувають. Так, тут у нас барбарис. Барбариси я стригла в цьому році, дуже-дуже обрізала, прямо такі залишала по кілька штурпачків, сантиметрів 15-20 максимум і все. Повністю обновляла їх, тому що вже дуже-дуже великі. Як бачите, за рік, ще рік не пройшов з весни, ось літо. Сьогодні у нас перший день липня, півроку пройшло, нема півроку, менше. І от. Ось такі прирости гарні дав. Він дуже такий гарний, яскравий. Бачите, з такою скаймою по краям. Назви, не пам'ятаю я назви. І ось так він у нас росте в дворі. Ялівець Blue Arrow. Стрижений і обстрижений, обскубаний. Вже в цьому році зменшили ці шапки, тому що дуже великі наросли з роками. І обрізалось. Як бачите, підпорки стають, тому що він росте такі гілочки суцільно до крони. І тому так вони ростуть на таких розтяжках. Так, тут у нас ялівець теж. Так, його постригла, вирішила стригти такими, бачите. Не знаю, це сказати, ну такими длинними пагонами просто вистригаю і все. Він такий трошки у нас пістрявий. Трошки пістрявий, бачите, ось. Ну зараз на літо зовсім пістрявості мало стало. Це у нас тис. Бачите, як я його постригла тут. Спочатку шарики робила окремі, потім так от щільною такою тарілочкою зробили, чи чаша така. Ялівець теж цей без назви, колись купувала, це один з перших ялівців купувала. Скажу, що назва геть не та. Зовсім не та, трошки тут щось він вигорів. Взагалі його пустила сюди, там от стрижу вище під забором, а сюди нижче такий під уклін іде. Так. А це у нас? А це у нас забула. Інично-зелений падуб. Ні, не падуб, це щось друге.
не крутиться в голові. Він вічно зелений. Щось він прихворів цьому році, дивлюся. Ну, скоріш всього, треба буде його залізом пролити. Тут є олівці, стрікти, скажу, що теж купувала їх під різними назвами, але все-таки це виявилася сама звичайна стрікта. Теж ось їх підстригаємо, тому що там у нас позаду виноград, бачите, росте, щоб не затіняло так. І трошки дихло. І взагалі стрікту треба проріжати, тому що вона дуже горить. Тут у нас півонія, ну, сортова все-таки пропала, а вибила та, який був підвой, на якому була привита півонія. І тут у нас зараз звичайна біла, ну, вже так і буде. Скажу, що та сортова не дуже така й гарна, хоча на картинці була зовсім-зовсім друга. Тут у нас клен платановий росте. Він пістрявголисний у нас. Так, зараз. Ну, він такий різнокольоровий трошки, бачите, листя. Тут у нас вербаха куранішики. Вже давно росте, скажу, це дуже давно купувала її. Вже стовбуряка така товста. Десь рік 14-15, десь так я купувала її. Вже давно росте, ну майже 10 років. Купувала такою маленькою, ще у Фейсбуці людини купувала з дому. Ну от скільки років росте, ми вже її стрижемо, обрізали вже кардинально, зовсім-зовсім обстригали один рік. Так би сказати, омолодили і знову росте. Тут у нас є лівець. Теж такий не дуже гарний, теж от горить весь час. Теж забула назву зараз. Так що не всі ялівці підходять такі для стрижки. Ну, по-перше, для нашого півня, так як у нас спека. До речі, приїхав племінник у нас, він воєнний, їздив і в Києві був, і в Львові, там і Житомир, їздив всюди. Каже, такої спеки, як у нас, нема ніде. Так що південь все-таки є південь. Так, магнолія. Хочу показати, гляньте, магнолія відцвілась і дала шишки після цвітіння. Бачите, які? Буде насіння. І вже в цьому році нарешті собі зберу, спробую посіяти. Скажу, що сіяти треба краще всього під зиму. У мене вона один рік навіть дала самосів. Тут коли ще був квітник, дала самосів, якось умудрилася. Але чоловік косив тоді і викосив мені все. І самосів теж. Потім вони будуть такі червоніти. І бачите, такі оцімось вони нагадують грушу форму. Бо коли вони червоніють, хто заходить до двері, кажуть, а що це у вас за плоди, що це у вас за деревина така цікава. Ну, це такі плоди. Потім вони розтріскуються. І всередині насіння там. Потім покажу. Так, тут у нас псевдоцуга Дугласія. Пролила її. Щось трошки вона пішла рости. Але треба ще проливати. Ну, трошки скажу, що ожила. Після проливу. Бачите, яка негарна. Погоріла в цьому році геть. Тут у нас Еріка в тому році її обскубла зовсім кардинально. Ну, трошки теж вона ще відходить. Так, тут у нас ялиця. Це одна ялиця, яка в мене вижила більш-менш. Ну, всі вон піхтинки вже відвалюються. Ну, шишки в неї, звісно, суперові. Я заради цих шишок її купувала. Ну, у нас ялиці у мене
Загинуло, мабуть, штук 5 уже, а може й більше, скільки я купувала, вперто купувала, але все-таки судьбу не обдуриш, тому більше не купую ці ялиці. Піхти ялиці. Дивіться на цього скалолаза. Кокосик, що ти там робиш? Кокосик. Такі худющі на літо постали. Це при тому, що весь час їдять корм котячий, потім ловлять всяку живність. Такі охотники у нас гарні коти. Став прикрасою своєю. Так, ялиця. Купувала якесь шоу, сільвір-шоу його називається. Вона така, бачите, трошки в неї піхтинки закручені по спіралі і трошки такі сріблясті. Бачите, ось такі от. Трошки вони закручуються і сріблясті такі трошки. Сільвір-шоу. Ну, скажу, що сказали мені, що треба її частіше поливати. Ну, от вчора наразі пролила її. Побачимо. Ну, поки жива, слава Богу. Тут у нас ялинка коніка. Теж уже давно росте. Теж ще я тут почала засаджувати двір квітами. В 12-му році у нас був ураган, який зрубав усе в липні місяці. Це теж було, вже зараз точно число не пам'ятаю. Ну, десь туди за середину липня прийшов ураган такий, що вирубав всі рослини. Ну, у мене раніше були там перці, помідори росли, баклажани, коротше. Це все зрубало, десь повиносило, і город був чистий. І я, оце з 12-го року, вирішила засадити тут дворів з квіточками. От почала 12-й, 13-й рік, я це все засаджувала. Тільки ось піхту я додавала недавно. А так все, в принципі, 6-х років росте. Ну, так як коніки ростуть дуже повільно, у них щорічний приріст десь до 3-4 см максимум. І така, ну, бачите, щільна росте. Гарнюня, це одна з перших коніків моїх. Смородину я обрізала, щось дивлюся, вона горить. Погоріла зовсім. Не знаю, можливо, і загине навіть. Так, це у нас, так, зараз згадаю. Криптомерія спіраліс. Криптомерія японська. Ну, назва японська говорить саме за себе. Їх, як у нас, то взагалі треба в тіні саджати. Зараз тільки коли сонечко ранішнє, от, світить на неї, попадає, поки ще нема такої спеки, а потім уже все, потім вона в тіні. Спіраліс, тому що вона, бачите, в неї гілочки закручені, ну, такі спіральки, дивіться, цікава форма. Скажу, що дуже-дуже рідко в пропозиціях буває, я за нею ганялася довгенько, роки 4-5, поки знайшла, я її побачила і все. І захотіла мати її в себе вдома. Тим більше почитала, що для нас вона підходить, теплий клімат, тому що вони ростуть в теплі, люблять тепло. І вологий клімат. У нас саме такий теплий, вологий клімат. Гляньте, які в неї шишечки в криптомерії цікаві, бачите? Це вони шишечки цього року, а ось шишечки минулого року. Бачите, які? Цікава рослина. Ще моя подруга Оля купила криптомерію з такими, з лапами такі от на кінцях. Тут вони такі зрощі, такі лапи теж. Дуже цікава форма теж.
Бачила і, ну, з часом думав, все-таки собі її теж куплю. Вони дорогі, але все-таки я зберуся і все-таки її куплю собі. Тим більше, що в наших краях, я ж кажу, саме криптомерії саджати. У нас в нашому півдні, от як бачите, ялиці не виживають, модрини теж дохнуть, вони просто згорають у нас. Так що, що б ви там не казали, що у вас не так жарко, як в нас, тому що в нас ці рослини не виживають просто із-за спеки. Плюс тепла зима, плюс спека у нас починається, як то кажуть, грудень ще не зима, а лютий вже не зима у нас, так що доволі тепло стало. Зараз потеплішало у всіх, але у нас іще більше. У нас і майже зими немає. Так, якщо ми почали, вже перестали пампаску закутувати, гранати ростуть у нас спокійно теж, не треба накривати, так що у нас спекотніше. Так, ну от така криптомерія красунька росте у нас. Тут у нас бузок Мейера. Він процвів, і чоловік тепер стриже, з нього таку кульку вистригає. Ну і бесідка у нас така от. Виноград уже цей треба міняти. Хворіє дуже такий сорт, треба його прибирати просто. Росте ще у нас ківі плететься, але не знаю, коли з нього буде толк. Треба купувати. Я не знаю, купувала колись у Бережнюків, їх 3 штуки саджала тут, але тільки один і вижив. Треба ще купити парочку хлопчика і дівчинку. На всякий випадок буде вже на осінь. Треба шукати у нас весною саджати рослини дуже, дуже, як би сказати, це не рекомендовано, тому що починається спека і рослини дуже хворіють потім після посадки. Ну, наш плющик піднімається потрошки, як бачите, ось заростає. Так, ну а зараз підемо на город. Покажу ось деревовидний гібіскус, це у свекрухи в дворі росте. Отакі гібіскуси прості, саме не махрові звичайні, у нас ростуть тут у всіх. У кого на вулицях ростуть? Уже, бачите, цілі дерева. І тут він майже не поливається без поливу. І росте собі, прекрасно себе почуває. Бачите, така ціла-ціла деревина. У нас тут, в наших краях, тут вони ростуть всюди. Різні. За хатою теж виноградом бесідка, тут поставили стіл, тут ми снідаємо, обідаємо, вечеряємо. Купила таку ось качельку, ну це така більш дитяча. Ну тут ще є матрас, подушки, ну це діти приходять, та я й сама сюди. Тут сиджу потрошки, качаюся, така прив'язала, бачите, вона така, треба прив'язувати її до якоїсь опори. І діти приходять, тут прибрала подушки, матраси, вони все викидують, все одно це сідають і качаються у нас. Замовляла в Харкові, ну, спеціально замовила, щоб трошки підтримати підприємство харківське. Ось така качелька. Там у них різні є кольори, різні тканини, я вибрала саме таке дешеве. Тканина на така брезентова тут і колір жовто-блакитний, як наш прапор. Захотіла таке. Можна перекрутити, перевернути і всередині вона буде синя. Так. Хочу показати вам сьогодні свої гібіскуси. Правда, вони якось так не всі квітують, буває в один день. Деякі пізні сорти тільки починають. Ну, сьогодні трошки покажу, хоча ті, що є. Я ж кажу, у нас гібіскуси. Гібіскуси дуже-дуже такі поширені. Але поширені такі прості сорти. Я такі збирала, отакі вже, бачите, напівмахрові вони йдуть.
Ну, скажу, що купувала його як блю-шифон, голубий шифон. У мене є такий теж якийсь там шифон. Думала, що він такий буде більш світлуватий або що. Ну, скажу, що той же самий сорт, що у мене є. Ну, я їх саджаю, бачите, тут зараз видно дуже. Тут дві деревини. Ну, росла третя, чоловік же ж у мене спеціаліст по косінню рослин. І отут ріс, ну вже все, він вже повністю висох, пропав. Турпачок був. Вже восени там у мене є один пістрявий. І пересаджу його сюди, пістряволисний. Все-таки третій сорт я досаджу. Я всюди їх саджаю по три штуки, тому що у мене їх багато. Якщо по одному саджати, то навіть на моєму участку не вистачить місця. От так от. Ось такий рожевий теж. Бачите, такий напівмахровий він іде. Ну, така серединка. Бачите, яка у нього. Тож скажу, що все-таки сорти, от я купувала різні, а квіти в них однакові. Це треба буде мені зібрати всі, ну, не знаю, чи вийде так, щоб всі квіточки зібрати в один день і показати всі сорти з назвами. Можливо, якось зберу одну частину, потім другу частину, покажу саме з назвами. Так, тут у мене теж я саджала рожеві, повинні бути різні. Але вони, у мене таке враження, що вони, ну, практично однакові. Ну, ці зовсім махрові, ой. Зовсім-зовсім махрові. Зараз постараюсь навести. Бачите, ось такі. Ну, більше не вдається. Ну, вони махрові повністю, як трояндочки, бачите? Махрові-махрові. Ну, тільки одні, що трошки світліші, другі трошки темніші, бачите, вон там вдалині. Небо таке голубе, гляньте, як гарно виглядає. Голубе-голубе небо, чисте-чисте. Так, а третій у нас ще не цвіте. Бачите, сорт повністю інший в пуп'янках, ще не цвіте. Так, тут у нас три штуки. Тут у нас ці три штуки різні. Ну, доведеться точно зривати квіти. Ось такий напівтемний сорт. Ось тут ближче є. Ой, бачите, сонце світить. Так. Ось така квіточка, бачите, зірвала, тому що дуже високо. Така вона не сильно темна. Бачите, махрова-махрова. Ось такий сорт. Точно треба зривати квіточки. Отак от буде краще. Бузкова, бачите, махрова. Ось такі дві. Махрові-махрові. А яка ж тут у нас третя? Так, темна, бузкова. Ага, і рожева ще махрова. Зараз вирву квіточку покажу. Так, ось такі. Бачите, три сорти. Вона не рожева, а біла з червоною серединкою. Теж махрові всі. Бачите, три квіточки. Всі махрові такі. Теж ось стволи посплітала. Оце все буду обрізати. Трошки туди пізніше це все буду, ну, це таке просто буду зрізати, викидувати. Так, потім треба зрізати. А от такі довгі буду обрізати і живцювати ще. Гляньте, як зараз видно. Треба зірвати з однієї деревинки, потім подивитися рожеву, і з другої рожеву порівняти їх. Чим вони все-таки відрізняються. Так, йдемо до слідуючого нашого тріо. Так, тут у нас, так, зараз теж покладу телефон і вирву три квіточки, так буде краще. Тут ось такі, бачите, це точно пам'ятаю Люсі, бачите, всередині які червоні такі, бачите, такі червоні йдуть розгалуження, серединка така, бачите, яка
Він такий теж напівмахровий, де знову такий ось шифон, блю-шифон іде. Скажу, купила наче другий сорт, а там он, тому кущу, в цьому однакові. І ось такий темний махровий. Бачите, в нього квіточка менша, але махрова-махрова повністю така гарна. Теж оці червоні, скажу, купувала під різними назвами, але вони все-таки однакові. От зараз візьму одну із квіточок і підемо зараз ще до одного тріо. І тут якраз воно зацвіло. Зараз вирву квіточку. Ой. Гляньте. Купувала, он зараз, о, отак зроблю. Дивіться, купувала під різними назвами. Платила, скажу, скажені гроші за живці, не вкорінені. Ще колись давним-давно, ще у Фейсбуці теж. Бачите, однакові квіти, а жінка продавала під різними назвами. Ну, нічого, не такі махрові. Так що у нас тут такий махровий є. Отакий. Ну, третій ще тут не цвіте. Це у нас поки два тут. Бачите, вайт шифон білий такий. Чистий, чисто білий. Бачите, без всяких там серединок, як я перед цим показувала. Тут просто чисто білий. Білосніжний. Ну, і третій у нас тут сорт пістряволисний. Він теж такий бузковий, але ще не цвіте. Я ж кажу, що треба буде якось позбирати ці квіточки, просто зробити такий маленький відео саме про квіточки. Ну і зараз підемо до слідуючих у нас. Так, тепер у нас там ростуть. І ще в мене лишився один сорт, по-друге візьму. Він пістряволисний, але там не розпускаються, вони такі бутони закриті. Ну все одно візьму. До мене в одному місці їх росте два. Це вже я купувала сорти у людей. Це вже не з розплідників, у людей купувала. Зараз теж вирву квіточки. Ну тут поки у нас, здається, квітує тільки два. Ну, дуже гарні. Так, два поки квітує. Дуже гарні, зараз покажу. Ось такий рожевий, ось такий, гляньте, який темний, гарний. Такий бурячкового кольору. А третій, ну, третій зацвіте, потім будемо дивитися, бо і не пам'ятаю, ж кажу, в мене їх багато різних. Лілія цвіте, тут поруч так пахне. Ось такі, бачите, це два кольори ще, теж гляньте, це який махровий. Так, і тут у нас, не знаю, а тут у нас, от сьогодні не цвіте жоден. Бачите, тут у нас два сорти, чи три? Три. Тут три сорти. Але ось один ще повністю геть у бутонах. Це ось доцвів. І цей цвів сьогодні не квітують. Так що, бачите, тут ще три сорти є. Скажу, треба, ну не знаю, чи вийде такий день. Один тут оцей дуже пізній. Бачите, ось. Чекати, поки всі зацвітуть, не знаю. Ну, зроблю таке відео, позбираю всі квіточки, просто... О, зацвів гібіскус. У нас трав'янистий, гляньте. Ну, це у нас сіянець, я вже часто розповідала про ці всі гібіскуси. До речі, оці всі махрові сорти не дають насіння. От скільки вони в мене квітли, майже не дають. Я щось була позбирала там, а не пам'ятаю, чи висівала, чи ні. Навіть не пам'ятаю. Щось збирала була, ну дуже-дуже-дуже мало. Оті, що червоні махрові, зовсім не дають насіння. Деякі зовсім не дають насіння, от точно. Так, і ось трав'янисті починають зацвітати. Вчора цвів там один білий, а це у нас темний. Це сіянець, тому я буду продавати вже, як вони почнуть цвісти в горщиках. Сіянці по 50 гривень випродаю. Не піднімаю я ціну, випродаю їх, тому що їх треба продавати кожен рік. Тому що мені стільки не потрібно. Так. А вже сортові, то вже сортові вони тільки діленням кореня. Тому що ці прості дають насіння, сортові насіння не дають. От тако коробочки відцвітаються, бачите, ось.
Це вже ще не квітла, а вже жовта. І потім вони відпадають. Ну, це сіянець. А сортовий отак от відсвівся, коробочка відпала і все. Тому вони і дорого коштують, тому що тільки діленням корня. Треба чекати кілька років, поки наросте корінь і можна буде його поділити. Ну, а ці буду собі збирати по одному сорту кожному, саджати собі в розплідник свій і буду їх ложити на землю і прикопувати гілочки. Не буду більше живцювати, тому що від живцювання не дуже вони в мене приймаються. Все-таки у нас такий, я ж кажу, ще раз повторюсь, клімат такий, дуже починається спека, дуже-дуже рано спека починається. І воно, якщо така тепла зима, без таких перепадів температур, то ще приживаються. А якщо потім посадили, як було тепло, потім мороз вдарив і все. І воно, живці пропадають. Тому у нас такий клімат непредсказуємий. Ну, починають вже цвісти трав'янисті гібіскуси. Будемо. От уже, як почнуть квітувати далі, будемо ходити любуватися. От завтра вже цей повинен ось цвісти. Вчора ось він тут цвів. Бачите, квітка. Цвітуть вони один день, трав'янисті. Ну, за що того, що великі кущі, одна квітка, ну, вже відквітла, друга починається, третя, і так їх багато, і кущі квітують кожен день. Так, як от і деревовидні, бачите, теж вже повідцвіталися. Ці вже ось квітують, а там ще бутонів повно, і вони цвітуть дуже-дуже довго. От і все. Прогулялася зранку, тому що зранку, якщо не зняла відео, потім все, потім іде спека і все. Потім вже просто нереально щось віднімати. Телефон стає гарячий, починає відключатися від цієї спеки і все. Ну, сьогодні зробили от таку прогулянку. По гібіскусам. Трошки подивилися, що росте в нас в дворі, і пройшлися по гібіскусам. Буду так робити окремо частини саду. Будемо гуляти, дивитися, що де росте, тому що коли ходжу по всьому саду, багато чого пропускаю. І буду розповідати про кожну рослину в своєму садочку. Все, друзі, вже йду в тінь. Все, пече. Фу. Тут у нас ліщина, гляньте, як гарно тут. Тут я в день, буває, ділю німфеї, ось на днях ми діставали, ділили, тут ще ось залишилось таке брудне п'ятно, тут ділили німфею. В день, тут в день тінь дуже гарна, тут костюм висить, якому ми дістаємо німфеї. Ну, зараз вже його не вдягаємо, то було прохолодно, це вже можна його заносити в сарай. То як було прохолодно, то вдягали, тому що вода холодна. Зараз вже можна спокійно залазити у воду. Вчора тут, до речі, вчора була неділя, вчора купалися, трошки відпочивали до обіду, працювали в городі. Бур'яни пололи, рвали, носили щось там. Ну, коротше, займалися справами. А вже після обіду відпочивали. Вчора купалися і кожен... Вчора не запускали сюди воду. І скажу, що вода була тепла. Добу не запускали свіжу воду, і вода за добу нагрілася, була тепла, тепла, тепла. Так, сьогодні вже трошки відкачаємо. Скажу, що коли починаємо відкачувати, гамула йде прямо, знаєте, таке болото йде знизу. Все-все-все, що сідає, спускається туди вниз. Не знаю, коли вже я зліплю те відео, де ми... Мили тут ставок з кусочків, там купа кусочків, все зліпляю потрошки, потрошки. Ну, якось вже, думаю, цьому місяці викладу. Так, все, друзі. Бажаю всім гарного дня. Це буде наша Україна. Смерть клятим кацапам, рашистам, ворогам нашим. І всім пока.